першої премії у жанрі популярної музики фестивалю «Червона рута 97» Катя Чилі! Схожий з дебілом. На місці провалів черепо. У мене будуть
Грім є знищеною гармонією на межі, за якою страх падає у вічі, як на білу. Немає розуміння, є лише переживання краху. Дивно, але скелі виростають на склі навіть поза сном. Пусто. Тіло наповнює собою щось, але за межею духу. У цій межі росте спрага запереченого життя. Хто буде вдячним за розставлені знаки питання на місці споконвічних крапок? Однаково варто пригадати напрямок визволення. Головне, щоб місце, через яке переступаєш, не виявилося потім храмом. Зустрічайте лауреата першої премії «Денсово автентичний гурт» з Харкова «Радослав».
добатенька попрошуся. Чи не постить мене батько поголять? Є зі мною, не піду, я тебе не пощу. Я тебе не пощу, через село, от та яця на морі хвиля б'ється. В долині розтопала, там дівчата, вітко пало. У Острибо, кохося, ти не встань на клаці. Повезко, позі, Івану довелося.
Привіт, це знову я, Сашко, ваш вільний мисливець. Хай! Ви мене бачите і ви мене чуєте. Це хлопець із гурту «Радослав», ви впізнали його чи ні? Так, справді, ви його впізнали. І маю до тебе одне запитання. Ви співаєте пісні, які мені видаються, ну, не зовсім, скажімо так, новими. Де ви їх берете, ці пісні? Ну, ми їх беремо від тих, хто їх співає. Від людей, які живуть на селі, тобто це наше коріння. Це старовинні пісні, наскільки я розумію? Так, це ще тієї доби, коли ще не було християнства. Це є ще язичницькі пісні. От бачите, виявляється, на Червоній Руті 97 майже у самому 21 столітті звучать дохристиянські, майже язичницькі пісні України. Ну що ж, поки що моя здобич мене залишає, і я прощаюся з вами до нових зустрічей. Па-па! Зустрічайте! На сцену виходить київський дует «Автентичне життя». Полетіми, бабі,
а ми продовжимо. Цей гурт має назву «Троє поросят». Місто Дніпропетровськ. Команда, котра вийде сюди на цю сцену, приїхала із Запоріжжя. І називаються вони просто «Speedway». Вважають людям спочивати. Невже не набридло літати, літати, сідати скоріше, бо почнемо стріляти.
бажають людям спочивати. Не вже не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Тарілки, тарілки злетять, як собілки, вночі заважають людям спочивати. Не вже не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Я живу у коморі, дивлюсь телескоп на космічні простори. Я звик помічати незвичайні штуки, бо я астроном, я людина науки. І як астроном, я то спокійно сприймаю, про різні аномалії з дитинства я знаю. І як астроном, я то спокійно сприймаю, я знаю, що все це цього не буває. Тарілки, тарілки свистять, як сопілки, вночі заважають людям спочивати. Не все не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Тарілки, тарілки свистять, як сопілки, вночі заважають людям спочивати. Не все не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Тарілки, тарілки свистять, як сопілки, вночі заважають людям спочивати. Не все не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Тарілки, тарілки свистять, як сопілки, вночі заважають людям спочивати. Не все не набридло літати, літати. Сідайте скоріше, бо почнемо стріляти. Лауреати першої премії. Нова зірка запалена червоною рутою 97. Супер сайбер панк гурт з Луцька Тартак. Ну це зараз буде. Зустрічайте Тартак. Вечері тікали, повертались вранці. Бо всю ніч протанцювали божевільні танці. Божевільні танці! В тому вечорі тікали, повертались вранці. Бо всю ніч протанцювали божевільні танці. Лахи прийшли зі школи, познімали ранці і танцюють по приколу божевільні танці. Дідлахи прийшли зі школи, познімали ранці і танцюють по приколу божевільні танці. Божевільні танці! Шанці. Дуже хочуть танцювати божевільні танці. На війні усі солдати залишають шанці. Дуже хочуть танцювати божевільні танці. На війні усі солдати залишають шанці. Дуже хочуть танцювати божевільні танці. На війні усі солдати залишають шанці. Дуже хочуть танцювати божевільні танці. І канарки, і папуги, навіть рибки в банці. Всі танцюють буги-буги, божевільні танці. Жару дали божевільні танці.
познімали штанці і такого жару дали божевільні танці! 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 Давайте зустрінемо гурт з міста Ужгорода «Спалахнув шифер». А
я знову на полюванні, і в мене знову, як завжди, багато здобичі. Дивіться на них, це кращі танцювальні колективи молодої України! Привіт, я Анкл Діля, гуртанок на Майдані Конго! Ну що, хлопці, можливо, трошечки репчик почитаєте нам? То були перші слова. Зараз будемо читати реп. То були перші слова, зараз будемо. Так. Червону руту не шукай вечора, мети у мене єдина ти, то тільки ти попір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синіх гір. Це був мій останній постріл. Па-па! Зустрічайте володарів першої премії в жанрі танцювальної музики. Забійні хлопці, нові зірки, харків'яни, танок на Майдані Конго! Гриця, кохаю, лише гриця, за те, що угриця, і вже не було полиця. Він приходить, мене робить, я кохаю гриця, його бачу червонію, як та полиця. Зроби мені гіт, зроби мені хо, зроби мені а, зроби мені гітко. Зроби мені гіт, зроби мені хо, зроби мені а, зроби мені гітко. Хі! Усі разом робим хо! Хо!
усі робить мені кінь, усі робить мені кінь, усі робить мені кінь. Всім разом підняти руки догори, ось так, так. І проскандувати лише так. Три слова. Київ, Рута, Україна. Отже, спробуємо. Алло, Київ, Рута, Україна. Завершується п'ятий всеукраїнський фестиваль сучасної пісні і популярної музики «Червона рута 97». Він завершується, але всього через 2 роки на вас чекає наступний новий фестиваль «Червона рута 99». Ми прощаємося з вами і запрошуємо на сцену заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Шевченківської премії Тараса Петрененка та Тетяну Горобець. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені Річка наша не зоріє.